Сьогодні була заснована Всеукраїнська громадянська організація «Сила», метою якої є поліпшення життя українців. У нас є багато цікавих нових ідей. Ідеї пов'язані зі зміною в економіці, в медицині, в освіті, в соціальній сфері. Якщо ви хочете жити як французи у Франції або шведи у Швеції, ви хотіли би жити гідно справжнього ім'я українець, приходьте 22 квітня на марш громадянської організації «Сила» на вулицю Хрещатик, район Бессарабського ринку. 22 квітня. Разом «Сила»!